Якщо опустити ідіоматичні звороти та ненормативну лексику, все, що відбувалося на двох засіданнях 7-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради 7-го скликання, можна змалювати чотирма словами, як в казці «жилі-билі, умірлі-бумірлі». Початок був цілком прозаїчним. Депутати зібралися, аби обговорити актуальні для нашої області питання. Використання коштів на ремонт доріг, підготовка до опалювального сезону та ситуація, яка склалась в КП «Миколаївоблтеплоенерго». Корективи, які зробили цю сесію унікальною, на самому її початку вніс позафракційний депутат Максим Невенщин. Без попереднього обговорення на комісіях він запропонував внести зміни до порядку денного і проголосувати за висловлення недовіри першому заступнику голови обласної ради Михайлу Соколову. Просто кажучи, продавив. Шановний Максим Андрійович, займіть своє місце в залі. Ми ще не проголосували за порядок денний. Статті номер 56. Пункта 2.3 закона о местном самоуправлении. Что? Батьковщина не возражает принять за основу, а потом рассматривать каждый вопрос в отдельности. Я прошу, что собрали 28 подписей депутатов. Это обязательный момент. 28 депутатів обласної ради погодились і поставили свої підписи, аби достроково припинити повноваження Соколова у зв'язку із втратою довіри. Цього достатньо, аби внести питання до порядку денного. На те, що така кадрова комбінація дестабілізує ситуацію в той час, коли область без керівника, ніхто не зважав. Адже хто вміє аналізувати, розуміє, що це перший етап багатоходової комбінації і зміни керівництва обласної ради. Можливістю висловити свою думку скористався герой багатьох доволі скандальних публікацій Федір Барна, ймовірно вважаючи, що саме він має моральне право звинувачувати Соколова в корупції. Я пам'ятаю, як Михайло Володимирович Соколов пішов на посаду, нас тут всіх агітував, що він прийде, консолідує. Він дійсно консолідував потоки, теми і схеми. Аеропорт Миколаївський. Да, можна похлопати, дивіться. Аеропорт Миколаївський. Привів діятеля. Це наш суперменеджер. І будуть інвестиції, в сентябрі полетім. Сентябрь сьогодні закінчується. Коли полетім? Не полетіли. Діятель труб покосив, вони тихонько маніпуляціями, я ще потім бонус прошу позже, перевели його в агентство розвитку, туди поставив свого чоловіка, який в кабінеті крутиться. Провел деятеля, навязал Виктору Викторовичу Москаленко, помощникам, говорит, к себе не бери. А почему к себе, к себе он не взял? Потому что знал, что этот деятель будет брать взятки. Я говорю сейчас за Левченко, друга байкера, который в бегах. Привел его сюда, тот деятель наладил поставки, я имею в виду денежных средств с кабинета Соколова. Федір Барна взагалі під час цієї сесії поводився не дуже коректно, чим заслужив гнівну тираду голови обласної ради Вікторії Москаленко, яка нагадала депутату, що висловити недовіру можна не лише її першому заступнику. Федір Петрович, я вам роблю останні зауваження, тому що питання по вашій недовірі теж так будуть підніматися. Саме мною, тому що ви ведетеся по-хамськи. Ви працюєте замість голови обласної ради. Михайло Соколов здивувався, коли почув про можливість втратити посаду. Втім, обличчя тримав. Я розумію, що є елемент політичної розправи. Я понимаю, что данное кресло, оно будет заниматься еще многими здесь в зале, первые замы, головами будут многие здесь в зале. Поэтому у меня никаких возражений нету. Я считаю, что если кто-то из депутатов и тем более одна треть настаивают на вынесение, давайте проголосуем, нет проблем. Будет більшість, уступлю кресло без проблем, судиться не собираюсь. Не дивлячись на все, депутати намагалися таки працювати. Після довгих обговорень стану доріг, пошуку винних в тому, що вони не ремонтуються, та гучних заяв з боку народних депутатів, які були присутні на сесії обласної ради, приступили до питання стосовно Михайла Соколова. Внести питання до порядку денного вдалося не одразу. Чотири рази депутати переголосовували стосовно цього. Використовували і мандати, і електронну систему голосування, і дзвінки другові. Суперечки тривали довго. Втім, Максиму Невенщиному нарешті вдалося продавити своє питання. Прибічники Соколова були не менш активними. Шановні! Пожалуйста, мы сейчас разбираем, я вас прошу. Під кого область віддаєте? Ви під кого не готовите область? Під кого готуєте область? Пожалуйста, історія про це каже, ви це розумієте чи ні? Кожна ваша фамілія буде в історії. Максим, як воно зараз зміниться, ви самі це побачите. Максим, хватит. Не надо нічого, хватит. Еще раз посмотрите. 31 голос. 31 голос плюс 2. 31 голос плюс 2. Скажи, друзья, а він був АТО, послухай його. Ви депутати. Я не був. Вот, все. Пожалуйста, не надо. Не можна цього. Пожалуйста, 31 плюс 2 голоса.
З 53 депутатів, які взяли участь у таємному голосуванні, 39 висловили свою недовіру першому заступнику голови. Проти 5, утримались 9. Соколов одразу зібрав речі на столі президії та пересів до інших депутатів своєї фракції. Як правило, всі питання, які виносяться на розгляд сесії, перед тим обговорюються на комісіях обласної ради. Питання стосовно висловлення недовіри Соколову зайшло, так би мовити, з руки. Те, що лише з четвертого разу воно потрапило до порядку денного, говорить про його замовний характер. Переголосовувати можна було безкінечно. Чому депутати не скористалися такою можливістю, коли, наприклад, відмовляли інвалідам АТО у фінансовій підтримці? Чому до порядку денного не було внесено питання недовіри активному борцю із корупцією Федору Барні? На фоні того, що в п'ятницю відбувалося в сесійній залі, це виглядало щонайменше цинічно. Втім, сьома позачергова сесія не завершилась, депутати зробили перерву до вівторка. Саме спроба повернутися до розгляду питання про внесення доповнення до програми розвитку малого і середнього підприємництва Миколаївської області призвела до зриву засідання, хоча й певною мірою опосередковано. Сподіваючись на позитивне рішення і прагнучи спонукати депутатів до голосування, учасники проєкту, здебільшого воїни АТО, підготували пікет та наголошували на важливості бізнес-інкубатора. Голова обласної ради Вікторія Москаленка закликала депутатів повернутися до розгляду питання, проваленого минулої п'ятниці. Представники облдержадміністрації, в тому числі тимчасово виконуючі обов'язки її голови В'ячеслав Бонь, підтвердили важливість та доцільність голосування «за». Ініціатор та головний лобіст проєкту Ілля Шполянський визнав свою провину в тому, що не презентував його належним чином. Та підкреслив, що гроші будуть виділені не громадській організації, а регіональному фонду підтримки підприємництва, котрий організує навчання. Однак все пішло шкереберть після того, як депутатам запропонували поставити питання Іллі Шполянському. Першим висловив таке бажання Олександр Ясинський. Проєкт назвав чудовим, хоча й висловив певні процедурні зауваження. А потім депутату довелося відповідати за свою поведінку минулої п'ятниці, коли з його вуст прозвучала пряма загроза на адресу голови облради. Александр Николаевич, ситуация такая, вы оскорбили главу областного совета, не вы оскорбили, вы угрожали физической расправой именно в момент защиты нашего проекта. И я сейчас, не как руководитель общественной организации, не как атошник, а как мужчина, и от лица товарищей, которые пришли со мной, требуем от вас извинения. До цієї вимоги приєдналися десятки учасників АТО, котрі були в залі. Навіть розгляд важливого для них питання не викликав таких емоцій. Депутат опинився майже в облозі не надто прихильних до нього людей. Якщо кому-то моє висловлення різало слух, я прошу прощення, Вікторія Вікторовна. Якщо ви розцінили мої слова як вам пряму угрозу, я прошу так не сприймати на самом деле. Я просто, уважаемый депутат, хочу вам сказати, що іноді треба бути поближе к народу і говорити язиком людей. А то, що я озвучив, це, наверное, самое мягкое висловлення, яке можуть люди сьогодні сказати в отношении руководства областного совета. Після цього сесія так і не продовжилася. Була тривала горяча дискусія, під час якої депутати фракції опозиційного блоку закликали Вікторію Москаленка скласти повноваження голови облради. Достатньої кількості депутатів для продовження роботи в електронній системі сьогодні більше не було зареєстровано. Жодного голосування не відбулося. Зрештою, Вікторія Москаленка заявила про готовність поставити на голосування питання про її відставку, але лише після того, як будуть обрані заступники голови обласної ради. Їх поки що немає, жодного. Останнього зняли минулої п'ятниці. Наша спроба провести опитування стосовно роботи депутатів обласної ради виявила повну необізнаність та індиферентність населення до цього органу влади. Більш того, майже ніхто з опитаних не знає свого депутата та чим він займається. Тому так звані апеляції до виборців, на повірку, є пустим звуком у просторі. Люди намагаються вижити в непростих умовах, і до театральних вистав в обласній раді їм немає ніякого діла. І ще одне зауваження. Більшість депутатів облради щиро вірять, що роблять корисні речі та міцно закріпилися як значущі елементи державної системи. Шановні, ви помиляєтесь. Принцип «низи не можуть, верхи не хочуть», так само, як і можливі наслідки цієї далеко не патової ситуації, ніхто не відміняв.